Черкаське Дніпро завершує осінню частину сезону гучною нічиєю. З таким результатом закінчується найочікуваніший матч черкащан проти лідера чемпіонату Кіровоградської зірки. Попри дощову погоду, підтримати рідну команду завітала рекордна кількість уболівальників. Насичений поєдинок завершився з рахунком 2-2. Тисяч голосів. Сіжину Черкаське Дніпро вперед. Найважливіший матч сезону у розпалі. Ні холод, ні дощ. Футболістів не зупиняє ніщо. Дніпряни протистоять лідеру чемпіонату – Кіровоградській зірці. Перший тайм обидві команди ведуть розмиту гру. Контролювати шкіряну кулю більше вдається кіровоградцям. Вони й задають інтриги, створивши єдиний гольовий момент. Утім, поцілити у ворота дніпрян їм так і не вдається. Ми розуміли, що тут легко не буде, и команда «Черкасский Днепр» по праву находится в верхней части турнирной таблицы. Вот, по-моему, если не ошибаюсь, 26 игр они дома не проигрывают. То есть видно, что команда очень боевая. Плюс, конечно, большой плюс для команды «Черкас», что пришло столько людей, это приятно играть. Другий тайм «Черкасский Дніпро» починає з атаки. Небезпечний момент біля воріт кіровоградців створює Олег Синьогуб, що неабияк запалює черкасців. І вже на 50-й хвилині Олександр Сафонов головою відправляє м'яч у ворота суперника. На відкритий черкащанами рахунок зірка одразу ж відповідає кутовим та подачею. По тому зрівнює рахунок 1-1. Та на цьому не зупиняється. Наступна контратака зіркових завершується голом. Забиває Дмитро Фадєєв. Та дезорієнтувати черкастів супернику так і не вдається. На 89-й хвилині потужним ударом за меж штрафного майданчика Олег Тарасенко зрівнює рахунок 2-2. Забіг м'яч і швидко пропустив, психологічно немножко йде на дно. Но тем не менее, даже пропустив второй мяч, в душе я верил, что все-таки у нас будет шанс. И я в конце игры очень обрадовался, когда Олег Тарасенко забил хороший мяч. Найвидовищніший матч 2015 року завершується нічиєю 2-2. Трибуни буквально вибухають, футболістів проводжають вдячними вигуками. Ребята, победа! Осінню частину сезону Черкаський Дніпро завершує на третій сходинці чемпіонату. В активі черкащан 30 очок. Нині команда вже йде у відпустку. Продовжиться чемпіонат вже 26 березня. Вікторія Хамаза, Віка Спорт.